Коли ми в кінці червня цього року організовували оглядову екскурсію для депутатів обласної ради, для того, щоб познайомити їх з установами, якими вони опікуються, ми приїхали в Бінськ. І, ну, звичайно, приїхали сюди і подивилися на музеї, які будуються, а потім піднялися на західне укріплення. Всі видерлися, всі змогли, але коли ми піднялися туди, в мене перехопило дух. Від тієї величі, тих просторів, тієї тиші насправді, яка і вітру, який гудить одночасно. І я зрозуміла, що ми навіть не усвідомлюємо тієї неймовірної історії, яку зберігає ця земля, тієї величі моменту, локації, в якій ми зараз з вами знаходимося. Тому сьогоднішнє свято, воно насамперед для того, щоб ще раз привернути увагу, ще раз нагадати про те, що це місце насправді унікальне і неповторне не тільки в масштабах Полтавської області, але й в масштабах усього світу. Я щиро дякую організаторам, я дякую історико-культурному заповіднику Більськ в обличчі активного і наполегливого директора. Я дякую дуже активній Котелевській громаді за те, як вони опікуються і бережуть те, що вони мають на своїй території. Я дякую Департаменту культури і туризму облдержадміністрації за те, що вони всебічно підтримують і розвивають це місце. Також дякую депутатському корпусу обласної ради за те, що вони готові підтримати розвиток також цієї неповторної території. Я сподіваюся, що сьогодні ви відчуєте, що ви дотичні тільки до початку, до перших подихів у тої величі, яку чекає ця локація як туристичної. Тому сподіваюся, що сьогоднішній день буде неповторним, і ви його запам'ятаєте. Дуже дякую, сподіваюся, що сьогодні всім буде весело, і ми насолодимося цим святом.